вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії я, ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. 15 вересня невідомі особи злили нечистоти поблизу села Мишковичі Тернопільського району, повідомив сьогодні новинам голова громадського об'єднання «Скеля» Андрій Об'єщик. Політичний детектив під назвою «Кафе Республіка» показують сьогодні на 16-му всеукраїнському фестивалі «Тернопільські театральні вечори дебют». Працівники Служби надзвичайних ситуацій області провели змагання юних рятувальників для школярів Тернополя. Українська літераторка, журналістка, фотохудожник Валентина Семеняк репрезентувала у Центральній міській бібліотеці нові дитячі книги. 15 вересня, 12 хвилин на першу, невідомі особи злили нечистоти у меліоративний рів поблизу села Мишковичі Тернопільського району. Про це новинам сьогодні повідомив голова громадського об'єднання протидії корупції та моніторингу екології «Скеля» Андрій Об'єщик. Сьогодні він подав заяву до поліції та поінформував про це порушення Держекоінспекцію Тернопільської області. Факт зливу нечистот Андрій Об'єщик разом з членами громадської організації зафіксували на відео та фотокамеру. Також вони звернулися до Тернопільського райвідділу поліції, аби знайшли винних і притягнули їх до відповідальності. 15 вересня вночі, опівночі ми проїжджали в напрямку міста Тернополя через Мишковичі, помітили асенізатор, який явно було видно по ньому, що він гружений, ззаду бочки витікала рідина, тобто ну, ми помітили, що серед ночі в такий час людина не може працювати з закону. І виявили бажання проїхатися за ним, подивитися, що він далі з цим всім буде робити. Як зазвичай діють так звані ділки, що і він зробив, виїхав за межі села недалеко, меліоративний канал, злив ці нечистоти. Цей меліоративний канал знаходиться географічно трохи вище річки Сарет, тобто ймовірність потрапляння в річку Сарет присутня цих відходів. Ми звернулися в поліцію з заявою про притягнення даних чоловіків до відповідальності. Ну, маємо квитанцію, присвоїли номер в журналі єдиного обліку заяв. І працівники повідомили, що зараз вийдуть на місце події, винайдуть їх водіїв і оштрафують. Сьогодні наша знімальна група побувала на місці, де за повідомленням голови громадського об'єднання протидії корупції та моніторингу екології «Скеля» Андрія Об'єщика зливали нечистоти. Візуальних ознак зливу не помітили. Ми зустрілися з сільським головою Мишкович Оксаною Фариною. Я сама не була свідком цього випадку. Матеріали направили в правоохоронні органи. Якщо буде розглянути правоохоронними органами, де надіслано нам адмінпротокол про таке правопорушення, буде засідати адмінкомісія, звісно, буде розглянути про притягнення до адмінвідповідальності, це у вигляді штрафу, і попередження в подальшому не вчиняти таких правопорушень. Тому що це є загроза екології, загроза навколишньому середовищу. І ми будемо думати, так як в нас немає каналізаційної системи, значить треба буде ставити питання про якісь подальші дії чи заключення договору з Тернопільським водоканалом. Любов Гадомська, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини. Керівник Держекоінспекції Тернопільської області Едуард Ференс нам повідомив, як тільки надійдуть матеріали від поліції, вони складуть протокол про адміністративну відповідальність і винесуть постанову про накладення адмінстягнення. Максимальний штраф – 1360 гривень. Крім того, нарахують збитки за кількість нечистот, злитих в зрошувальну систему. Начальник сектору превентивної діяльності Тернопільського райвідділу поліції Богдан Гевко повідомив, що поліція буде встановлювати правопорушників та визначатиме, хто буде притягувати порушників до відповідальності. Сьогодні другий день всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». На сцені Тернопільського обласного драмтеатру вистава «Кафе Республіка» від Київської академічної майстерні «Сузір'я». Там перебуває моя колега Марта Журавель. Вона розповість більше. Щойно мені повідомили, що зв'язку із нашим кореспондентом, на жаль, немає. Отож, за годину перед початком вистави наші кореспонденти побували на генеральній репетиції. Ой,
Перед фестивальним початком вистави «Кафе Республіка» Київського театру «Сузір'я» відбувається її генеральна репетиція. Зараз на сцені Анатолій Гнатюк, Назар Брушок і Сергій Калантай. Виставу «Кафе Республіка» грали у Києві на малій камерній сцені. Участь у тернопільських театральних вечорах – то її перша творча мандрівка, розповідає режисер Богдан Гнатюк. Найголовніший експеримент був уникнути в наш складний постмодерновий час експериментів. Ось ми намагалися дотримуватись прямої лінії і уникати так званих режисерських рішень. Ви зможете побачити, що наші актори не загримовані, принаймні не загримовані особливим чином. На них немає дивних костюмів, чоловіки одягнені в чоловічу одежу, а жінки в жіночу. Ідея була повернення до людей, показати на сцені людину, не образ, не ілюзію, не метафору, не сюрреалізм, реалістичну людину, навіть фізіологічну в чомусь. У виставі сина режисера зіграв батько Анатолій Гнатюк. Я зараз не батько, я просто актор. Вмилився, тому що він спробував розкрити цю проблему сьогодення нашого, сьогодення нашої української політики. І не просто розкрити, а поставити крапки над «і». І що мені дуже приємно, що в фіналі вистави він як драматург, як людина, як патріот, як українець дає надію, і що все буде добре. «Кафе Республіка» – політична драма. У ній 6 персонажів, мінімум декорації, одна локація. Це вистава думки, слова, діалогу, переконаний актор Сергій Калантай, який зіграв роль Єгора. Визначитись на рахунок своєї ролі, Єгор, хто такий Єгор. Єгор – це та провідна сила, яка хоче перемін, змін, але може не вистачає трошки розуму, як це зробити. І вони тягнуться до тих людей, які, до лідерів, до провідників, які це можуть зробити. І він щиро вірить в те, що він робить. І вірить в те, що зрадити цього не можна. Тому що для цих людей саме головне не бути зрадженими і бути правдивими. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Ми відновили зв'язок із нашим кореспондентом Мартою Журавель. Отож, Марта розповість, що зараз відбувається в обласному драматичному театрі. Вітаю. Так, зараз ми знаходимося у Тернопільському драмтеатрі. Вистава має розпочатися за кілька. Сьогодні другий день фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». Сьогодні вистава театру, Київського театру «Сузір'я». Вистава називається «Кафе Республіка». Це є політичний детектив-драма. Вистава має розпочатися за кілька хвилин, тому що щойно був другий дзвінок. В залі поки що приблизно пів залу заповненого людей. А загалом в виставі бере участь 6 акторів, і дещо ми зараз вам покажемо. 18 вересня не буде води у центральній частині Тернополя і на кількох вулицях. Водопостачання вулиць Дівоча, Шагайди, частково вулиць Живова, Монастириської, Стадникової, Малишка, Глибокої припинять із 8:30 до 20:00 через заміну аварійної ділянки водопроводу на вулиці Крушельницької, 1 та 1А. У вівторок відбудеться перепідключення на нову лінію, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. Сьогодні на театральному майдані Тернополя більше 200 працівників Служби надзвичайних ситуацій відсвяткували День рятівника. З нагоди професійного свята на центральній площі міста представили техніку для гасіння пожеж і розповіли про свою професію. Для місцевих школярів надзвичайники провели змагання юних рятівників. Бачила, як відзначали День рятівника у Тернополі, Богдана Сарабун. На Тернопільському театральному майдані більше 10 локацій, де надзвичайники розмістили 5 пожежних автомобілів, пожежний мотоцикл, велосипед і кінний віз 19 століття. Це автомобіль хімічного рятування. Даний автомобіль розміщений на базі польського автомобіля «Єльц». Він призначений для хімічного рятування, тобто для робіт в осередку хімічної небезпеки. Як є витік як пального, так і до агресивних кислот. Даний автомобіль залучався неодноразово для проведення рятувальних робіт.
Серед пожежно-рятувальної техніки, яка представлена на театральному майдані, ось такий кінний віз 19 століття. На ньому поміщалося 4 рятувальники, які, приїжджаючи на пожежу, розпрягали коней і за допомогою помпи помпали воду, якою гасили вогонь. Також дзвін, який розміщений на верхній частині возу, служив сиреною. На одній з локацій працюють лікарі-надзвичайники. Тернополянці Маргариті Козак на спеціальному манекені пояснюють, як розпізнати, чи дихає пацієнт, і надати йому першу медичну допомогу. Дивишся на грудну клітку? Вона рухається. Я навчилась, як треба натискати на грудну клітку. І ще я навчилась, як треба робити штучне дихання. На даній локації ми представили наш автомобіль медичний, мобільний. А також ми представили частину з нашого обладнання, шини для транспортування і мобілізаційні шини. Ми представили також електричний дефібрилятор, наш манекен для навчання серцево-легеневій реанімації. В першу чергу ми демонструємо, як надавати серцево-легеневу реанімацію, вчимо цьому всіх відповідно до чинних рекомендацій Європейської ради з реанімації. На спеціально обладнаному пожежними засобами майданчику для тернопільських школярів організували змагання юних рятувальників. Елементами змагань для дітей є перенесення пожежних рукавів в спеціальному одязі та спорядженні, рятування умовного потерпілого, перенесення манекена, подолання різних перешкод, а також гасіння умовної пожежі за допомогою ствола і води відповідно. Мені найбільше сподобався гасити пожежу шлангом. Найважче, напевно, було молотком цим бити і тримати шланг, він дуже важкий був. На варті нелегкі, невтомно стоять солдати вогняного фронту. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з структурними підрозділами на території області налічується майже 1500 осіб. Це і управління аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який сформований з пелеологів, піротехніків, водолазів і пожежних, а також 25 пожежно-рятувальних підрозділів, які розміщені в районних центрах нашої області. За 2018 році ми ліквідували спільно більше п'ять надзвичайних ситуацій класифікованих, більше 2000 некласифікованих з надзвичайних подій. Були ряд таких важких, такі як пожежа на філії на спиртобазі Зарубинецького спиртзаводу. Ми отримали в цьому році 9 пожежних автомобілів на шасі МАЗ, і відповідно техніка, яка вивільнялася, ми передавали в об'єднані територіальні громади для забезпечення функціонування і створення місцевих пожежних команд. Наприкінці відзначення Дня рятівника працівники Служби надзвичайних ситуацій області поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській електростанції. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Українська літераторка, журналістка, фотохудожник Валентина Семеняк репрезентувала у Центральній міській бібліотеці Тернополя нові дитячі книги. Це видання під назвою «Бурмутійко і Даринка» та «Баба Сяба». Бурмутійко замовила. Поспішає роби добро, щоб скрізь було воно. Добросійком ти назвався, добрим будь не зазнавайся. Ми зараз у Тернопільській центральній бібліотеці. Тут, у читальному залі, відбувається презентація двох книжок для дітей – «Баба Сяба», «Бурмутійко і Даринка» Валентини Семеняк. Бачимо, як авторка спілкується із читачами, п'ятикласниками Тернопільської гімназії. Авторка згадує своє дитинство, читає уривки «Баби Сяби», розповідає їй дітям, як з'явився образ «Бурмутійка». Я колекціоную слова. Мене дуже вразило слово «бурмутійко», яке я для себе відкрила в словнику вишуканих слів української мови. І мене просто слово скорило. Коли головний герой став мене бурмутійком, до нього немов магнітом стали приєднуватися інші головні герої, які просто народжувалися, я знаю, з Божою поміччю, не знаю. Світ змінюється, змінюємося ми, а діти і взагалі. І тому дуже важливо, як вони реагують, чим вони живуть, як вони спілкуються, що вони, яким вони бачать цей світ. Я сьогодні отримала дуже таке, знаєте, позитивне враження після того, як дітки висловлювали свої думки. Я навіть не сподівалася. Направду, для мене це, як свято сьогодні. На зустріч з письменницею прийшли гімназисти усім класом – 5А.
Мені найбільше запам'яталося в книжці «Баба Сяба», як хлопчик признався бабусі, що це він запхав цвяхи у гарбузи. І мені це сподобалося, що він не боїться казати правди. Я хочу так само колись через декілька років стояти перед дітьми і розповідати про свої книжки. Мені сподобались її книжки, і ілюстрації, казки. Це було дуже цікаво. І я хотів би перенестися і сам в цей світ, і сам стати Юрком, бути біля тої бабусі і відчувати себе ніби в тому світі. Юрчик, коли він чи мама віталася до своєї бабусі, вона казала «Слава Богу», а він не міг вимовити, він казав «Сяво». Діти послухали історію написання книжок. Відбулося інтерактивне спілкування, а далі авторка підписала їм свої твори. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Це всі новини на цю пору. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня», а в сусідній студії вже є моя колега Ганна Василенко. Про що будете говорити сьогодні? Вітаю, Соломії, та доброго вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. Сьогодні в програмі «Тема дня» будемо говорити про те, чому у Тернополі батькам доведеться платити за групи продовженого дня своїх дітей. На наші питання буде відповідати заступник міського голови Тернополя Леонід Пицюра. Зустрінемося за кілька хвилин, дочекайтеся, поки прогноз синоптиків. А наступний випуск новин дивіться о 20:40. А також не забувайте стежити за оновленнями на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре!